сучасні досягнення в теорії еволюції. І, зрештою, складається таке враження, що йдеться про якусь дисципліну швидше гуманітарного плану, ніж, власне, біологічного. Між тим, в сучасній науці теорія еволюції є однією з найбільш просунутих і найбільш передових, і це, безперечно, частина біологічного знання, причому одна з найважливіших. Ось і я саме і хотів зробити сучасний курс теорії еволюції, орієнтований на виклад саме тих досягнень, які одержані в останні роки, і на сучасний стан теорії еволюції. Відповідно, тут виникає питання суто технічне. Якщо розповідати, скажімо, теорію еволюції екологам, то, очевидно, слід найбільше розповідати про динаміку популяції, про співвідношення організмів з середовищем, про виживання, про боротьбу за існування. Якщо розповідати систематикам, то більш важливими стали питання філогенетики, дивергенції філогенетичних ліній. Для морфологів найважливіше – це співвідношення еволюції та онтогенезу, динаміка еволюційних змін складних органів і так далі. Але розповісти про все це дуже складно, тим більше в тих обсягах часу, які в нас є. Тому слід виходити з того, що до питань еволюційної морфології, еволюційної екології, еволюційної систематики того сучасна еволюційна біологія не зводиться. Є певне загальне ядро, яке не зводиться до жодної з спеціальних біологічних наук. Тобто є якась окрема частина теорії еволюції в прямому розумінні цього слова, і саме цією теорією ми будемо сьогодні займатися. Ну, сьогодні і протягом ще 7 лекцій. Додам ще такий момент, що історично розуміння еволюції завжди створювалось в конкуренції різних концепцій. І навіть і зараз наші знання про еволюцію складаються з кількох теорій, які конкурують між собою. З іншого боку, теорії еволюції називають науку про еволюцію, яка, як і належить науці, має бути об'єктивною. Тому, щоб не заплутатись, я буду говорити, якщо я кажу теорію еволюції в однині, то йдеться саме про науку про еволюційний процес. Якщо я кажу в множині, то йдеться про альтернативні тлумачення процесу еволюції, такі як дарвінізм, ламаркізм і багато інших. Ще хочу зазначити, що оскільки наша ідея – це загальна теорія еволюції, в курсі не буде якоїсь конкретизації. Ми не будемо розглядати історію життя на Землі, це, на мою думку, логічніше розглядати в окремому курсі історію життя або палеонтології, такий курс у нас, до речі, передбачається нашою аспірантською програмою. Не будемо ми говорити і про походження життя. За моїм переконанням, походження життя – це інша теорія. Якщо теорія еволюції намагається пояснити еволюційні зміни живих організмів, виходячи з певних характеристик цих живих організмів, то для теорії походження життя, очевидно, це неможливо, тому що об'єктом не є живий організм. Ми не можемо пояснити, виходячи з біологічних принципів, те, як ці біологічні принципи взагалі виникли. Тут потрібна якась інша теорія, такої теорії зараз в науці немає, на відміну від теорії еволюції. Ми будемо говорити тільки про еволюцію живих істот, ну і переважно, звичайно, на зоологічному матеріалі, хоча і не тільки на ньому.
структура нашого курсу. Сьогодні ми поговоримо про докази реальності еволюції і основні еволюційні концепції. Потім переходимо до динаміки популяцій і розгляду основних еволюційних факторів, які діють на рівні популяції. Від динаміки популяції переходимо до аналізу процесів адаптації. Почнемо з найпростіших адаптацій і завершимо найскладнішими тими, щодо яких розроблено окремі надзвичайно складні, надзвичайно важливі теорії. Одну лекцію присвятимо співвідношенню між ендогенезом і еволюцією і завершимо аналізом еволюції філогенетичних ліній. Поговоримо про процес дивергенції, про формування ієрархії таксонів і про спрямування еволюції. Завершимо загальними закономірностями еволюції. В принципі, теорія еволюції завжди складається з трьох частин. По-перше, це докази реальності еволюції. По-друге, конкретний опис шляхів еволюції. І третє, це реконструкція механізмів еволюції, виходячи з наших знань про шляхи еволюції. Фактично, ми про механізми еволюції ми дещо знаємо, хоча і дуже багато незрозумілого. Шляхи еволюції, ну, більш-менш реконструйовані, хоча теж є багато проблем. А перший етап, тобто докази реальності еволюції, вважався, ну, майже завершеним. Тобто, попри те, що еволюція, окрім деяких надзвичайно швидких процесів, не спостерігається безпосередньо, докази існування еволюції, ну, протягом досить тривалого часу не викликали жодних сумнівів і зараз не викликають сумнівів у професіоналів. Але я думаю, що нам таки доведеться розглянути систему знань про докази реальності еволюції і докладніше, ніж вони на це заслуговують, просто через те, що наразі саме цей розділ біології став об'єктом надзвичайно інтенсивних атак з боку прихильників релігійного фундаменталізму, так званих креаціоністів, які заперечують сам факт реальності еволюції. Нам треба розуміти їх аргументацію і вміти відповідати на їхню критику. І хоча, чесно кажучи, я думаю, що, ну, переважна більшість науковців щиро переконана, по-перше, в тому, що еволюція реально відбувається, по-друге, в тому, що розповідати докладно докази реальності еволюції в курсі лекцій, тим більше, якщо анонсовано, що це буде сучасна теорія, а не якийсь історичний огляд, що це зайва витрата часу. Це все одно, що докладно і на рівні сучасної науки доводити геліоцентризм в курсі астрономії, або те, що Земля має форму кулі. Але, на жаль, ситуація така, що проблема існує і нам доведеться про це говорити. Проблема тут в тому, що процес еволюції, ну, дуже складно спостерігати безпосередньо. Як я вже казав, одна річ, ми можемо бачити якісь зміни дуже швидкі, переважно більшість еволюційних процесів ми можемо спостерігати тільки за непрямими доказами. Але і ці непрямі докази є досить переконливими і дозволяють нам розуміти еволюцію. Як взагалі, який науковий підхід до опису процесу еволюції? Тут можливі різноманітні варіанти, але найбільш перспективним, мені здається, підхід, який бере в основу індивідуальну мінливість організмів.
Це факт, який не викликає жодних сумнівів. Ми знаємо, що організми відрізняються один від одного. Ми знаємо в результаті, ну, принаймні, з якоюсь точністю знаємо, які процеси лежать в цьому. І ми можемо намагатися зрозуміти, як саме ось ті процеси, які діють на індивідуальному рівні, призводять до радикальних змін, до появи нових ознак, до появи нових типів організації, до диференціації таксонів, тобто до появи різноманіття живих організмів, до появи їхнього пристосування до навколишнього середовища і до їхнього прогресивного розвитку. Ви, можливо, цих факторів, які ми спостерігаємо на рівні популяції, недостатньо для того, щоб пояснити весь процес еволюції. Можливо, достатньо. Це окреме питання, ми будемо про це говорити, але починати будемо саме з формулювання проблеми і з формулювання гіпотези. Ну, очевидно, починаючи курс лекцій про еволюцію, треба дати визначення основному нашому поняттю, тобто дати визначення процесу еволюції. Я думаю, ми можемо взяти найбільш загальне і найменш обтяжливе визначення. Ми просто будемо характеризувати еволюцію як будь-які спадкові зміни організмів із покоління в покоління. А як конкретизувати це дуже загальне визначення? Ну, саме цьому і буде присвячений наш цикл лекцій. Отже, нам треба все ж таки сказати кілька слів про історію. Хоча сама по собі ідея еволюції живої природи дуже давня, ми бачимо якісь перші форми її, скажімо, і в східній філософії, і в античній філософії, але в теорії еволюції наукова, теорії еволюції в сучасному розумінні цього слова, вона з'явилася, ну, не так, щоб дуже давно. Фактично це десь 18-те, можливо, 17-те століття. Як це не дивно, креаціонізм теж з'явився приблизно в той самий час. Тому що з точки зору середньовічної людини створення світу Богом взагалі-то не потребує спеціальних доказів. І лише кардинальні зміни в суспільстві, великі географічні відкриття, перетворення суспільних структур, реформація призвели до втрати віри в загальну картину світу і виявилося необхідно, що дати якісь обґрунтування вже і релігійним концепціям. Ось одним із таких обґрунтувань в галузі біології став креаціонізм того часу, який виходив з того, що все різноманіття живої природи створено Богом, матерія в будь-яких своїх виявах не здатна до розвитку, ну а якщо здатна, то хіба що до регресивного розвитку, до деградації. І відповідно, природа має загалом той самий вигляд, в якому була створена Богом, тільки дещо деградувала через те, що не здатна до самостійного розвитку. Ось це і є класична теорія креаціонізму. Її дотримувалася переважна більшість науковців 18-го і першої половини 19-го століття. І це була, ну, попри його зв'язок з релігійними концепціями, які явно не належить до науки, сам по собі креаціонізм того часу був цілком науковою концепцією. Той набір фактів, яким могли користуватися науковці 18 століття, в принципі, не суперечив ні короткотривалому часу існування Землі, ні сталості видів, ні іншим креаціоністським концепціям. Але в ході досліджень виявлялося, що саме в процесі розвитку
науки в межах креаціонізму, виявлялося, що ці концепції ставали дедалі більш дедалі менш обґрунтованими. Тобто креаціоністська наука сама здобувала факти, які креаціонізму суперечили. І якщо ми розглянемо розуміння живої природи, до якого дійшла креаціоністська наука до середини 19 століття, то ми побачимо, що фактично всі факти свідчать про еволюцію. Ось я можу процитувати креаціоністський підручник палеонтології Пікте 1853 року. Ми бачимо Пікте досить переконливо показує, що відмінності між вимерлими і сучасними тваринами тим більше, чим стародавніші вимерлі форми. Порядок появи типів тварин нагадує порядок появи ембріональних стадій. Вимерлі тварини побудовані за тим самим планом, що і сучасні, а їхнє життя характеризувалося ідентичною фізіологічною діяльністю. Тобто, фактично, ті факти, на яких ми зараз будуємо своє розуміння еволюції, вони одержані науковцями-креаціоністами. І з цієї точки зору сучасна еволюціоністська наука є законним спадкоємцем креаціонізму 18-го, початку 19-го століття. На відміну, до речі, від сучасного креаціонізму, який не пов'язаний з науковою традицією і є фактично формою захисту релігійного світогляду і маніпуляції науковими фактами. До трьох положень Пікте можна ще додати ще одне положення, досить важливе. Це поступове підвищення організації в напрямку від найдавніших геологічних горизонтів до найновіших. Тобто, загалом, прогресивну зміну і те, що зараз розглядається як свідчення прогресивного спрямування еволюції. Як пояснити це з точки зору креаціонізму? Ну, більшість креаціоністів середини 19 століття визнавали множинність актів творення. Тобто Бог кілька разів створював життя на землі, потім знищував його, і кожного разу життя ставало дедалі прогресивнішим. Навіщо це Богу знадобилося, не зовсім зрозуміло, але концепція була така. Спочатку виділяли 4 історичні епохи, потім дійшло до 24, потім до 48, і якщо б креаціоністська наука існувала зараз, то очевидно епох стало б кілька сотень, враховуючи, з якою точністю ми можемо описувати еволюцію, а кожна з епох ставала дедалі більш схожою на сусідні, тобто вони були нагадували кадри одного фільму. Ну, це виглядає не зовсім логічним, але з іншого боку, еволюціонізм протягом досить тривалого часу не міг нічого протиставити креаціонізму. Тобто перші еволюційні гіпотези були не дуже добре обґрунтовані, вони теж стикалися з великою кількістю проблем, тобто виникали через це серйозні дискусії, і загалом до середини 19 століття, до появи теорії Дарвіна, креаціонізм явно вважався більш респектабельною, більш обґрунтованою і більш солідною науковою теорією. Дарвін, до речі, це прекрасно усвідомлював. Він, я думаю, всі знають, що дійшовши до ідеї еволюції, він більше 20 років не друкував нічого на цю тему, а весь час вдосконалював теорію і аналізував факти, які можна до цього покласти. Результатом стало досить вагома наукова концепція, яка і стала основою сучасної теорії еволюції.
Ми зараз розглянемо основний набір доказів реальності еволюції, але не зовсім задавленим, а швидше, як він виглядає з точки зору науки початку 21-го століття. Справа в тому, що для Дарвіна, ну, в принципі, це єдине – доводити факт еволюції і доводити принцип природного добору як механізм еволюції. Але, по-перше, це два різні питання, тобто можна визнавати еволюцію і не визнавати дарвінізм, і нам треба мати якісь більш-менш незалежні від тлумачення еволюції докази реальності еволюції. А по-друге, зараз ми маємо велику кількість додаткових фактів, які свідчать на користь еволюції, і про це теж варто сказати, ну, хоча б тому, що креаціоністи стверджують, що нібито сучасна наука нібито спростувала реальність еволюції. Отже, докази реальності еволюції. Ну, передусім я хотів би зазначити, що досить велика кількість аргументів, які часто висловлюють на користь реальності еволюції, насправді еволюцію не доводять. Тобто, якщо ми справді серйозно намагаємось довести факт реальності еволюції, ми маємо серйозно підійти до аргументації. Наприклад, складність і досконалість будови живих істот сама по собі про еволюцію не свідчить. Швидше вона свідчить, навпаки, про досконалість задуму Бога, який створив організми настільки досконалими. Нам треба шукати саме такі особливості, які свідчать про якусь історію, про якесь перетворення в процесі цієї історії. Таких ознак декілька. Передусім, це деякі риси схожості будови та індивідуального розвитку організмів, які неможливо пояснити виконанням схожих функцій. По-друге, це особливості різноманітності організмів, тобто ієрархія таксонів і наявність перехідних форм. По-третє, це особливості географічного розподілу організмів. Ледь не найважливіша група даних – це палеонтологічні дані, ну, фактично єдині більш-менш прямі дані про хід макроеволюції. І, нарешті, прямі спостереження і експерименти. Ті випадки, коли еволюція йде настільки швидко, що відбувається практично в нас на очах. Ось цей комплекс аргументів ми зараз коротко обговоримо. Почнемо з рис схожості будови та індивідуального розвитку. Вже креаціоністська наука початку 19 століття зрозуміла, що схожості між будовою живих організмів бувають двох типів. З одного боку є схожість, пов'язана з виконанням одних і тих самих функцій, це так звана аналогія. По-друге, є схожість, яка з жодними функціями не пов'язана, а навпаки функціям суперечить. Причому до саме гомологічні структури, часто це досить вагомі і важливі складові схожості. Ну, класичним прикладом гомологічних органів є кінцівки хребетних тварин. Функції кінцівок досить різні. Часто це локомоторна функція, але різні. Біг коня і політ кажана – це, безперечно, і там функція локомоторна, але вона потребує зовсім іншої будови. І не існує жодної потреби в тому, щоб план скелета кінцівок був в двох випадках однаковий. Рука людини слугує взагалі не для руху, а швидше для активного впливу на середовище. Знов-таки, незрозуміло, навіщо загальний план
будови. Те саме можна сказати і про багато інших варіантів будови. Тобто ми бачимо, як одна і та сама схема варіюється в безлічі варіантів для різних функцій, причому зберігає велику схожість. Пояснити цю схожість виконанням функції ми не можемо. Аналогічно органи, навпаки, вони схожі через виконання функції, хоча загальний план будови мають різні. Ну, звичайно, є якісь перехідні варіанти. Наприклад, крила птахів і крила кажанів, ну і відсутня тут крила птерозаврів, це аналогічні органи, побудовані на гомологічній основі. Тобто якась гомологія там є, це передня кінцівка, але сам механізм польоту дещо різний і будова через це дещо різна. Отже, як визначити, що таке гомологічні органи і які органи є гомологічними? Тут, хоча критерії достатньо очевидні, я скористуюся більш пізнім узагальненням, яке вже ближче до наших часів зробив німецький дослідник Ремене і деякі інші автори. Гомологічні органи, по-перше, мають подібне розташування відносно інших частин тіла. По-друге, складаються із подібних забудовою частин, що мають подібне розташування одна відносно іншої. Пов'язані між собою низкою перехідних форм, формуються в онтогенезі з однакових зачатків і частково детермінуються одними і тими самими генами. Тобто йдеться саме про загальний план будови абсолютно, іноді абсолютно різних органів. Слід зазначити, що ці критерії не ідеальні, тобто не завжди органи гомологічні за одним критерієм є гомологічними за іншим критерієм. Ну, наприклад, не дуже підпадають під перший критерій подібне розташування внутрішньоорганічної гомології, тобто розташування передньої кінцівки і задньої кінцівки у хребетних тварин явно різне, але це безперечно гомологічні органи. Іноді будова, схожість в будові не дуже кореспондує зі схожістю в розвитку. Наприклад, молочні залози ссавців забудовували ближче до потової залоз, а за розвитком до сальних залоз. Ну, безперечно, всі три групи залоз гомологічні, але для нас важливо і те, в якому порядку відбувалося диференціювання. Але це швидше винятки. В переважній більшості випадків, особливо у добре досліджених об'єктів, гомологізація загалом не викликає сумнівів, і ми можемо досить чітко визначити, які органи є гомологічними, а які не є гомологічними. Ну, приклади хрестоматійні, вони всім відомі. Можна згадати елементи родового апарату комах, які, починаючи від базового типу, так званого гризучого ротового апарату, пристосованого для подрібнення твердої їжі, можуть далі перетворюватися або в хоботопу метеликів, або в стілету у комарів, або у клопів, або ще якось, зберігаючи при цьому загальний план будови. Можна згадати скелетні структури внутрішнього вуха ссавців, які є гомологічними елементам щелепного суглоба інших хребетів. Нарешті зуби хребетних, в принципі, гомологічні лускам риб. Ну, якщо брати плакоїдні луски хрящових риб, то там навіть не про гомологію йдеться, а взагалі про майже тотожну будову. Але навіть і про інші типи лусок. Там теж безперечна гомологія з зубами. З іншого боку, луски плазунів ніякої гомології ні з зубами, ні з лусками риб не мають. Тобто, виникає цікава картина, і це нас вже підводить до питання про докази реальності еволюції.
Виявляється, що схожі органи часто виконують абсолютно різні функції, а різні забудови органи одну і ту саму функцію. Тобто, абсолютно незрозуміло, навіщо створювати зуби за планом будови лусок, а потім створювати аналог лусок на абсолютно різні будови. Так само ми можемо навести багато інших прикладів. Слуховий апарат плазунів і птахів, побудований з однієї кістки, ну, явно нічим не гірший, ніж слуховий апарат савців. І залишається абсолютно незрозумілим з точки зору креаціонізму, навіщо було елементи щелепного суглобу переносити в слуховий апарат, створюючи абсолютно новий суглоб. Все це можна пояснити тим, що будова організмів є результатом багаторазових перетворень. Тобто в ході еволюції одні і ті самі структури часто змінюють свою функцію, зберігаючи свою частково свою будову. І саме сліди цих змін функцій ми і бачимо як нагромадження якихось слідів пристосувань до різних апаратів, до різних середовищ і до різних функцій. Тобто збереження гомології свідчить про спільне походження і про еволюційні зміни. Тут можна зробити і більш загальний висновок, що суто функціональний підхід, суто адаптаційний, який характерний для креаціонізму і для деяких, до речі, версій ламаркізму, є недостатнім. Пояснити організм живої істоти, виходячи суто з інженерних понять, з виконанням певної функції, ми не можемо. Нам треба ще враховувати її історію. Те, що ця інженерна конструкція зазнала в своїй історії велику кількість перетворень, і ці сліди цих перетворень несе в своїй будові. Дуже багато гомології і дуже багато схожостей нам дає ембріональний розвиток, і через це риси ембріонального розвитку для нас, і не тільки для нас, взагалі для багатьох поколінь дослідників, стали одним з класичних прикладів реальності еволюції. Справа в тому, що доросла будова часто будується з однакових зачатків і, скажімо, в межах одного типу організми на рівні будови виявляються дуже схожими. Ось це два ембріони двох видів савців. Тут, я думаю, навіть не кожний професійний ембріолог скаже, що один з них – це ембріон людини, а інший – це ембріон кота. Схожість надзвичайна. Всі органи одні і ті самі, та ще й такі, що рекапітулюють дуже давніх предків котів і людей. Наприклад, зяброві мішки явно відсилають нас до предків на стадії риб. В принципі, ну, не існує жодної необхідності будувати організм людини і організм кота з зачатків дуже схожих з будовою риби. Тут фактично ми бачимо ту саму недостатність суто адаптаційного підходу. Ще краще вона помітна для органів з так званою субоптимальною будовою. Це органи, які виконують свою функцію. Виконують її, може, навіть і непогано, але будова їх абсолютно не годиться для цієї функції, тобто доводиться цю будову доповнювати і переробляти.
розробляти для того, щоб вона могла більш-менш виконувати свою функцію. Тобто це те, що називають на комп'ютерному сленгу костилі, якісь додаткові комп'ютерні програми, які і зміни в програмах, які спеціально роблять для того, щоб ліквідувати недоліки попередніх програм. При цьому іноді ліквідувавши один недолік, можна створити багато нових. В комп'ютері рано чи пізно все одно доведеться писати нову програму. В еволюції так не вдається. Доводиться жити з тими органами, які є. Ну ось класичний приклад субоптимальної будови – це око хребетних тварин, в якому нерви і судини йдуть перед клітинами сітківки. І через це ми бачимо навколишній світ помітно гірше, ніж могли. Ну, тобто, уявіть собі, що периферія комп'ютера, проводи і все інше протягнуте не за екраном, а перед екраном. Це доводиться компенсувати багатьма додатковими пристосуваннями. Наприклад, ці нерви не мають мієлінової оболонки. Для того, щоб бути більш прозорими, це зменшує швидкість надходження сигналу. З точки зору креаціонізму пояснити це неможливо. Можна було б, звичайно, сказати, що така будова пов'язана з виконанням якихось абсолютно нам невідомих функцій, але цього все явно недостатньо, тому що око головоногих молюсків побудовано абсолютно за тим самим принципом, це, до речі, класичний приклад аналогії, але там судини і нерви розташовані правильно, і це якось ніяк не позначається негативно на тому, як бачать спрути і каракатиці. З іншого боку, якщо ми згадаємо, як відбувалася еволюція очей у давніх хордових тварин, то ми легко зрозуміємо саме природу такої зміни будови. Тобто, знов-таки, якась зміна пов'язана зі старою будовою, яка збереглася у сучасних організмів, для яких вона вже явно є субоптимальною. Або інший приклад з ембріології, з савців. Я думаю, що всі тут біологи, всі знають, що дроблення в яйцеклітинах з великою кількістю жовтку відбувається на анімальному полюсі. Там, де жовтку мало, дроблення охоплює всю зиготу і на основі її створюється вся бластула. Перший тип характерний, скажімо, для птахів, плазунів, тих організмів, в яких велика кількість жовтку, другий, наприклад, для нижчих хордових або для голкошкірих. У живородних савців, утворюється в бластоцисті утворюється так званий ембріобласт на анімальному полюсі, і саме тут буде утворюватися зародок. Тобто жовтку в яйцеклітині немає, а дроблення відбувається так, нібито воно є. Це легко пояснити, виходячи з того, що предок савців вочевидь був яйцекладною твариною і мав такі самі телолицитальні яйцеклітини, як плазуни і птахи, або сучасні одноплахідні савці. І це дуже складно пояснити з точки зору теорії створення. Ну і класичний приклад субоптимальної будови – це так звані рудименти та атавізми. Рудименти – це органи спрощеної будови з неявною функцією, які з точки зору теорії еволюції розглядаються як залишки корішніх органів, які поступово стали непотрібними і тепер поступово зникають. Атавізм – це ще більш примітивний залишок, який навіть і утворюється не у всіх організмів, а лише у частини їх. Приклади рудиментів і атавізмів теж
можна навести багато хрестоматійних, такі як апендикс у людини, або мухотлива перетинка у людини, або рудиментарні кістки тазового поясу кітоподібних. Менш класичний, але, по-моєму, досить яскравий приклад – це редукція очей у кротів. Очі у кротів незначного розміру, розташовані не в порожнині орбіти, а безпосередньо під шкірою. Причому у кавказького крота та альпацека повіки зрощені, у нашого звичайного крота, щоправда, вони не завжди зростаються, але відсутні слізні залози. Водночас слізно-носовий канал є. Тобто, знов-таки, вкрай субоптимальна будова, яка взагалі не може виконувати свою функцію. Дуже багато рудиментів ми бачимо на генному рівні. Наприклад, гомологія інтронів, псевдогенів та інших неподуючих послідовностей у людини та шимпанзе. З точки зору креаціонізму ми можемо, звичайно, припустити, що для того, щоб шимпанзе жили в лісі, як мавпи, а люди жили в містах і селах і славили Господа, їм треба мати 99% однакових генів. Але як можна пояснити, що якийсь генетичний мотлох, якісь нефункціональні структури теж схожі на 99%? Тобто навіщо це копіювати, якщо не припускати, що шимпанзе і людина мали спільного предка, причому не так давно в еволюційному плані. Інший приклад, теж мені здається дуже яскравим, це еволюція генів нюху у савців. Справа в тому, що савці взагалі-то, ну, більшість з них бачить не дуже добре, покладаються більше на слух і на нюх. Через це у савців дуже багато генів, що беруть участь в забезпеченні нюху, десь близько тисячі, тобто 3% генома – це нюх. У деяких савців чуття нюху втрачає своє значення. У людини, наприклад, із цих тисячі генів десь 300 вже не функціональні, але залишаються, невідомо з якою функцією. А у кітоподібних взагалі чуття нюху як такого немає. Ніс перетворюється на дихло, яке слугує для дихання, але не для нюху. Тобто всі тисячі генів не функціональні, але все одно всі тисячі генів зберігаються у кітоподібних. Тобто, знов-таки, це дуже складно пояснити з точки зору створення і дуже легко пояснити, виходячи з того, що кіти мали наземних предків, які користувалися нюхом. Стандартна відповідь креаціоністів на дані про рудименти і атавізм – це те, що насправді рудименти виконують якісь необхідні функції. Ну, наприклад, рудименти тазового поясу у кітів залишаються через те, що вони до них кріпляться м'язи, які забезпечують статевий акт, тобто процес розмноження. Апендикс у людини слугує для функціонує як лімфатична залоза. В принципі, це щонайшвидше відповідає дійсності, принаймні для цих рудиментів. Більше того, я думаю, що саме цією функцією пояснюється те, чому таз взагалі зберігся у кітоподібних. Але деякі рудименти так пояснити не можна, крім того, я не зовсім уявляю собі, як можна пояснити з точки зору функціонального підходу значення атавізмів. Але взагалі не в цьому питанні. Рудименти вважаються рудиментами і є доказом еволюції не тому, що вони не мають функцію, вони можуть мати функцію. Тут проблема в тому, що їхня будова не пояснюється лише їхніми функціями. Вона має неадаптивний слід історичної минулого. Тобто, знов-таки,
та сама субоптимальність, про яку ми вже говорили. Перейдемо від гомології і аналогії до різноманіття живих істот. Ще з креаціоністських часів відомо, що різноманіття живих істот має ієрархічний характер. Особини об'єднуються в види, види об'єднуються в роди, роди в родини і так далі. В принципі, сама по собі така ієрархія досить легко пояснюється з точки зору того, що організми однієї групи походять від спільного предка і відбувається процес дивергенції. Тобто ієрархія таксонів, вона досить чітко свідчить про еволюцію, і не просто про еволюцію, а про еволюцію, в якій процес дивергенції помітно домінує над процесами реверсії, конвергенції і паралелізму. І інакше б ми не бачили такої чіткої ієрархічної картини. Але з точки зору креаціоністів, це пов'язано з тим, що Бог створював життя за певними планами, а потім ці плани варіював. Тобто Бог створив загальний план, припустимо, хребетної тварини, потім розробив на його основі плани там, риби, земноводного, плазуна, птаха і савця, потім на основі загального плану птахів розробляв плани будови пінгвінів, альбатросів, горобцеподібних і так далі. Ну, в принципі, мабуть, можна прийняти таку гіпотезу, хоча порядок думок Бога стає так несподівано схожим на процес еволюції, як його бачать еволюціоністи. Але є все одно деякі проблеми, які важко пояснити. Головна з них – це проміжні форми, які виявляються невідомо чому між організмами з різними планами будови. Тобто, якщо Бог створив дискретні якісь плани, то звідки з'являться організми, які об'єднують між собою риси різних планів будови. Таких організмів відомо досить багато. Я проілюструю думку на прикладі найхрестоматійнішої з перехідних форм. Це археоптерикс. Організм дуже близький до предків птахів. В його будові його розглядають як перехідна форма від якихось архозаврів, щонайшвидше або ящеротазові динозаври, або якась просунута група диплодонтів. І археоптерикс, деякі ознаки археоптерикса – це явно такі, як у предків, наприклад, більша частина скелетних структур. Мабуть, якщо б на відбитках археоптерикса не збереглися дуже чіткі залишки пір'ївого покриву, то його б взагалі не розглядали як птаха, його описали б як маленького примітивного динозаврика. З іншого боку, є все ж таки пір'ївий покрив і безперечні ознаки пристосування до польоту. І нарешті є велика кількість справді перехідних станів ознак. Ну, по-перше, головний мозок більше, ніж у птахів, і менше, ніж у птахів і більше, ніж у плазунів. Передні кінцівки видовжені, ну, у динозаврів, як ви знаєте, навпаки, вкорочені. Таз відкритий через відсутність сідничого симфізу, як у птахів, але з лобковим симфізом, як у плазунів. Нарешті цівка сформована, але суто частково. Зазвичай креаціоністи тлумачать такі форми, як археоптерикс, не як перехідні, а як мозаїчні. Тобто Бог, створюючи їх, варіював ознаки різних планів будови. Як я вже казав, не зрозуміло, навіщо це йому знадобилося, але так чи інакше це пояснення не працює, тому що деякі ознаки археоптерикса, як і інших перехідних форм, це справді перехідні ознаки. І це ми
бачимо і на прикладі багатьох інших перехідних форм. Наприклад, досить непогано описана еволюцію давніх ссавців, в тому числі тритуберкулярної лінії, до якої належимо і ми. Всі сучасні ссавці, окрім однопрохідних, в тому числі і людина. Наскільки нам відомо, ряд горбиків зуба був лінійний у предків ссавців. У симетродонтів вони утворили тупий кут, у пантотерів вони утворили гострий кут, який і став основою трибосконічних молярів сучасних комахоїдних ссавців. Тобто це явний набір поступових перехідних стадій. Тут ще слід сказати, що еволюція такої великої групи, як ссавці, йшла кількома паралельними лініями, і ми не завжди можемо відтворити повний набір перехідних стадій кожної лінії. Але оскільки вони рухалися паралельно, ми кожний представник кожної лінії може розглядатися як перехідна форма. Це, до речі, стосується і археоптериса, який щонайшвидше не був предком сучасних птахів. Взагалі, в креаціоністській літературі написано дуже багато про відсутність перехідних ланок, але насправді у добре досліджених групах тварин, наприклад, у предків людини, тут проблема інша. Тут настільки багато перехідних ланок, що іноді важко зрозуміти, яка безпосередня ланка була предком тієї або іншої форми. Тобто, наразі ми досить багато бачимо різноманітних форм з не зовсім зрозумілими еволюційними відношеннями, хоча в будь-якому разі це наші близькі родичі, і попри деякі неясності, еволюція людини наразі описана досить докладно. Досить вагомі докази еволюції дає розселення організму. Справа в тому, що ми досить часто бачимо, що живі істоти мешкають на певних територіях, в той час, як за своїми властивостями, за способом життя, могли б жити набагато більш віддалених територіях. Наприклад, чому сумчасті домінують в фауні Австралії, є в певній кількості в Південній Америці і є ще один вид в Північній Америці, чому їх немає в Африці, Азії та Європі. Сказати, що є якісь невідомі нам причини, які не дозволяють їм жити в Європі, ми не можемо. В деяких парках Європи акліматизували кенгуру, вони прекрасно там живуть. Тобто, пояснити можна, виходячи хіба що з точки зору концепції міграції. Тобто, якщо припустити, що вони рухалися з Південної Америки через Антарктиду до Австралії, а до інших регіонів просто не дійшли, то все стає досить зрозумілим. Якщо ж ми припустимо, що розселення відбувалося так, як описано в Біблії, тобто від Ноєва ковчега різні тварини розселялися до місць сучасного існування, то залишається цілковитою загадкою, чому всі сумчасті стройними рядами пішли до Австралії, в той час як плацентні тварини рухалися в інших напрямках. Що завадило плацентам рухатись до Австралії, що завадило сумчастим зупинитися, ну, хоча б в Індії чи в Індокитаї. Багато прикладів, які важко пояснити з точки зору креаціонізму, дають острівні фауни. По-перше, острівні організми досить часто нагадують своїх континентальних родичів, але помітно відрізняються від них. На островах можна зустріти дуже великих
аналогів дрібних тварин і дуже дрібних аналогів великих тварин. Колись на островах Середземномор'я жили маленькі слоники, а на острові Маврикія жив голуб, нездатний до польоту, за зовнішнім виглядом більше нагадував індика. Часто в архіпелагах на кожному острові є свій вид, в той час як на материку є один великий. Ну, класичний приклад – це в'юрки Галапагоських островів, які стали одним з класичних доказів у Дарвіна. Всі ці зміни легко пояснити тим, що відбувалося розселення з подальшою зміною. Але пояснити це без такої аргументації дуже складно. Ну і нарешті кілька слів слід сказати про еволюцію, що відбувається в нас на очах. Ну, традиційно вважають, що еволюція – це процес дуже повільний, який не порівняти з тривалістю людського життя, але насправді в деяких ситуаціях еволюція може йти дуже швидко. Ну, принаймні, людська діяльність дає для цього дуже багато прикладів. Крім того, багато яскравих прикладів дає зараз глобальне потепління. Ну, ось, наприклад, одне з досліджень, пов'язаних зі змінами фізіологічних ознак у трьох видів тварин, пов'язаних з глобальним потеплінням. Це дослідження тим цікаве, що тут доведена генетична природа змін. Бо інакше ми могли б припускати, що зміни – це приклад фенотипної пластичності. Тобто на базі наявної норми реакції відбулася певна зміна у зв'язку зі зміною зовнішнього середовища. В цих дослідженнях був генетичний контроль, і ми знаємо, що це саме еволюційні зміни. Велика кількість прикладів еволюційних змін дають нам бур'яни, хвороботворні бактерії, віруси, які у відповідь на боротьбу людини з ними активно змінюються і відбувається свого роду гонитва озброєнь. Людина вигадує все нові заходи боротьби з ними, а вони еволюціонують і змінюються в тому напрямку, який дозволяє їм успішно боротися з людьми. Ось це основний комплекс тих аргументів, які, на думку науковців, спростовують креаціонізм і доводять реальність еволюції. На цьому я, з вашого дозволу, перейду вже до самого опису еволюції, і решту лекцій хочу присвятити тим альтернативним підходам, які існують до тлумачення еволюції. Як я вже казав, перші ідеї еволюціоністів – це були швидше гіпотези, і першу цілісну теорію еволюції створив французький натураліст Жан-Батіст Ламарк. Ламарк постулював, що організми поступово змінюються із покоління в покоління. Цей процес спрямований в бік прогресу і має назву градація. Крім того, організми здатні пристосовуватися до умов навколишнього середовища або через прямий вплив середовища, або через вправляння і невправляння органів. Таким чином, процес еволюції – це така рівнодіюча сила між градацією і адаптацією. Немає таксонів, немає вимирань. Всі еволюційні лінії розвиваються приблизно в одному напрямку, в бік прогресу, критерієм якого фактично є будова людини. Різниця між таксонами – це, ну, якось аналогічна, мабуть, різниця між стадіями розвитку людини. Тобто так само, як людина спочатку є дитиною, потім підлітком, потім дорослою,
дорослу людину і так далі. Так само всі еволюційні лінії спочатку проходять стадії найпримітивніших організмів, потім червів, потім молюсків, потім членистоногих і так до савців. А водночас існують і савці, і черви, через те, що весь час відбувається процес самозародження, і все нові і нові лінії живих істот починають рухатися на шляху, шляхом градації. На початку 19 століття самозародження ще не було, не вважалося настільки абсурдним, яким воно вважається зараз після дослідів Пастера, але пропускати його настільки широко, як це пропустив Ламарк, вже тоді вважалося не дуже обґрунтованим. В принципі, навіть якщо вся або більшість теорії Ламарка є помилковою, а я дотримуюсь саме такої точки зору, все одно слід оцінити надзвичайну креативність мислення Ламарка і його надзвичайну геніальність як науковця. Бо створити з окремих суперечливих еволюційних гіпотез єдину цілісну теорію – це було надзвичайно важливим кроком вперед в розвитку теорії еволюції. Тобто так само, як креаціоністи-науковці того часу, коли ще креаціоністи ще були науковцями, готували сучасну теорію еволюції. Так само це робив і Ламарк. Але перемогла креаціонізм і стала основою біології теорія еволюції в іншій формі, в тій формі, яку їй надав англійський натураліст Чарльз Дарвін. Дарвін виходив з принципу мінливості організму. Всі організми в кожній групі відрізняються один від одного. Деякі зміни спадкові, деякі не спадкові. Деякі шкідливі, деякі корисні, деякі індиферентні. Якщо якісь ознаки сприяють виживанню, то їхня кількість їхніх носіїв буде з кожним поколінням збільшуватися. Тобто, між організмами йде боротьба за існування, і переможці, ознаки, які забезпечили перемогу переможцям, весь час збільшуються. Це основа дарвінівського принципу природного добору, на основі якого Дарвін зміг пояснити різноманіття, більшість еволюційних явищ. І різноманіття живої природи, і адаптацію живих істот, і еволюційний прогрес. Ось для ілюстрації ще пара мешканців Галапагоських островів. Два види черепах, які пристосувалися до різних типів рослин, що призвело до збільшення шиї в одному випадку і до вкорочення в іншому. З часів Ламарка і Дарвіна запропоновано дуже велику кількість різноманітних еволюційних концепцій. Деякі стали розвинутими теоріями, деякі, навпаки, так і залишилися швидше робочими гіпотезами, які більш-менш можна об'єднати з наявними теоріями. Але їх настільки багато, що треба вже ставити питання про якусь класифікацію. Зазвичай основним підходом для класифікації є за тим, які сили вважаються рушійними силами еволюції. Є концепції телеогенезу або фіналізму. Еволюція є реалізацією певної програми розвитку, спрямовано до певної мети. Ну, фактично, це іншими словами викладена ідея градації Ламарка. Далі, гіпотези фізіогенезу та генетогенезу. Тобто еволюція детермінована впливом навколишнього середовища чи або прямим чином у разі фізіогенезу, або через справляння-невправляння органів у випадку кінетогенезу. Мутаціонізм та близькі до нього концепції пояснюють еволюцію як результат якихось змін спадкові організації, які відбуваються на основі
тих потенцій, які має організм. Ну а далі дарвінівський природний добір діє просто як сито, яке обирає між готовими формами. Ну і нарешті селекціонізм або дарвінізм – це збереження, розвиток старої ідеї Дарвіна про еволюцію шляхом природного добору випадкових спадкових варіантів. Ну, крім того, теорії можна розділити за уявленням про темпи еволюції. Градуалізм – теорії повільної еволюції і сальтаціонізм – теорії стрикоподібної еволюції. І за уявленням про джерело змін. Автогенез, тобто еволюція детермінована внутрішніми чинниками, це характерно для більшості форм телегенезу, хоча є деякі форми і ектогенетичного фіналізму. І ектогенез, тобто еволюція детермінована зовнішніми чинниками. Ну, це характерно, скажімо, для фізіогенезу і кінетогенезу. Дарвінізм з цією точкою в цьому полі займає проміжне становище. З одного боку, джерело змін перебуває в зовнішньому середовищі, тобто формально кажучи, це ектогенетична теорія, але реакція організму на зміни продиктована не характером зміни, а характером самого організму. Тобто в основі все одно є організм як система, яка реагує відповідно до своїх характерних рис. Дуже коротко про основні еволюційні концепції. В рамках концепції телеогенезу є декілька основних тез, які більшою або меншою мірою висловлювалися різними прихильниками цих концепцій. По-перше, еволюція – це закономірний, а не стохастичний процес. Вона не зводиться до випадкового пошуку. Є внутрішні детермінуючі сили, які спрямовують еволюцію чітко в тому або іншому напрямку. Відповідно, дарвінівський природний добір може бути хіба що другорядним чинником. Загальна тенденція все одно сильніша, ніж він. Напрямок еволюційних змін наперед визначений. І відповідно, еволюцію можна розглядати як реалізацію певної, іноді частіше іманентної, але іноді трансцендентної програми розвитку. Є такі процеси в живій природі? Безперечно, є. Класичним прикладом процесу, який йде за певною наперед визначеною програмою, є онтогенез. Від зиготи до смерті ми розвиваємося за чіткими законами, не за випадковим пошуком. І через це досить важливим для багатьох прихильників телеогенезу є ототожнення закономірностей онтогенезу і закономірностей еволюції. Тобто, як сказав один з прихильників цього підходу, Ван Дель, еволюція – це трансіндивідуальний онтогенез. Іноді еволюційний процес розглядають як аналог людської творчості, бо людська творчість теж спрямована, має якусь основу, має якусь програму, тобто то є певна схожість. Ну, а якщо йдеться про творчість, то, очевидно, можна подумати і про творця, який спрямовує еволюцію в певному напрямку. Так, тому є спіритуалістичні інтерпретації телеогенезу. Ну і нарешті, більшість, але далеко не всі прихильники телеогенезу визнають можливість швидких еволюційних перетворень, так званим, тобто сальтаціонізму. Фізіогенез та кінетогенез – це ті теорії, які зазвичай називають механоламаркізмом або просто ламаркізмом. Це не зовсім правильно, тому що сам Ламарк був телеогенетиком, ортоламаркістом, і такі терміни застосовують. Але безперечно, що телеогенез і фізіогенез та кінетогенез мають дещо спільне. І обидві групи теорій – це теорії спрямованої мінливості. Просто там вона спрямована в бік якоїсь
іманентної мети, а тут вона спрямована в бік пристосування до умов навколишнього середовища. Відповідно, постулюється адекватність змін організму змінам у середовищі. Певна аналогія з фізіологічними реакціями. На певні стимули організм відповідає певними реакціями. Фізіогенез і кінетогенез були дуже популярні в кінці 19-го, на початку 20-го століття, потім популярність їх зменшилася через те, що вони не витримали критики з боку генетики. Справа в тому, що ті індивідуальні зміни, які необхідні для того, щоб теорії фізіогенезу і кінетогенезу виконувалися, вони безперечно існують. Це всім відома екологічна пластичність або модифікаційна емінденність. Вона масова, вона спрямована, вона зазвичай адаптивна. Тобто вона повністю відповідає тому, що необхідно для фізіогенезу і кінетогенезу. Єдиний її недолік – вона не спадкова. А спадкова мінливість, тобто мутаційна мінливість, вона не спрямована ніяк, і не існує однозначного зв'язку між чинником і реакцією. Таким чином, прогрес генетики призвів до катастрофи фізіогенезу і кінетогенезу в їх класичній формі, але в подальшій історії біології було багато спроб якось відродити цю концепцію на основі деяких нових даних. Ну, таких даних про зворотню транскрипцію, про пріони, епігенетичні механізми та деякі інші. Всі ці механізми дослідники і прихильники цієї теорії розглядали як певні варіанти успадкування набутих ознак, необхідних для реалізації ідеї механоломорфізму. Класичну форму мутаціонізму запропонував на початку 20-го століття голландський ботанік де Фріз, відомий також тим, що був одним з перевідкривачів законів Менделя. На його думку, живі організми майже не змінюються, час від часу відбувається процес мутації, в результаті якого стрибком з'являється новий мікровид, який потім або виживає, або вимирає. Тобто еволюція зводиться до таких стрибків. Оскільки нова форма з'являється вже з набором своїх характерних ознак, роль природного добору в їх появі незначна. Він від цієї невдалі форми, але з'являються вони шляхом мутації. Близьку концепцію висунув також класик ранньої генетики Бейтсон. Він вважав, що еволюція переважно зводиться до гібридизації, до перемішування спадкових зачатків. Тобто створюються різні комбінації, які на фенотипному рівні виглядають як нові форми. Тобто основним механізмом еволюції є гібридогенез. Потім практично кожна форма мінливості, яка була відкрита дослідниками, призводила до появи певних версій мутаціонізму і спроб пояснити на основі саме цього, як відбувається процес еволюції. Є концепції еволюції, що ґрунтуються на дуплікації генів, є концепції еволюції, які ґрунтуються на горизонтальному перенесенні і так далі. Найпопулярніша теорія з цієї групи – це теорія так званих перспективних монстрів Гольдшміта. Теорія, в результаті якої нові види з'являються шляхом так званих системних мутацій, а засновник цієї групи – це так званий перспективний монстр. Монстр він тому, що різко відрізняється від своїх батьків, а перспективний тому, що має шанси за сприятливих умов дати початок новому виду. Дещо більш помірний варіант цієї теорії, десь компромісний між ідеєю Гольдшміта і ідеями
дарвінізму, розвивали Голд, Елдріч і Стенлі під назвою «Теорія уривчастої рівноваги». Нарешті, на мою думку, принаймні, найцікавіша і найрозвинутіша теорія цієї групи – це теорія нейтралізму молекулярної еволюції Кімури. Взагалі-то я, чесно кажучи, вагався, куди віднести цю теорію – до версії мутаціонізму чи до своєрідної версії сучасного дарвінізму, яка конкурує з основною версією дарвінізму – синтетичною теорією еволюції. Справа в тому, що процес адаптації Кімура розуміє абсолютно так само, як і дарвіністи. Просто він вважає, що роль адаптації не дуже значна, а основна частина мінливості, основна частина різноманіття створюється нейтральними змінами. Тобто основні механізми еволюції за Кімурою – це мутаційний процес і випадковий генетичний дрейф. А добір, ну, хіба що доповнює цей процес. Я б сказав, що одна з дуже важлива риса теорії Кімури – це надзвичайно серйозний математичний аналіз. Фактично, цей проведений Кімурою аналіз генетичного дрейфу є бездоганним, і на ньому ґрунтуються всі дослідження подальшого часу. Через це, фактично, теорія Кімури стала одним з, ледь не єдиною вагомою альтернативою синтетичній теорії еволюції в останні десятиліття ХХ століття. Чим завершилося їх змагання, про це будемо говорити окремо, це заслуговує серйозного розгляду. Ну і нарешті теорія еволюції шляхом природного добору. Тобто те, що називають або дарвінізм, або селекціонізм, або селектогенез. З тієї точки зору основою еволюції є випадкові мутації, але здебільшого дрібні, які об'єднуються в якісь комплекси в результаті виживання носіїв корисних мутацій, і таким чином основним механізмом створення нових комплексів адаптивних ознак є природний добір. Ця теорія була створена незалежно Дарвіном і Волесом в середині 19 століття. Пізніше було запропоновано декілька його версій. Ну, скажімо, Хакслі визнавав теорію Дарвіна, але пропонував доповнити її можливістю стрибоподібних змін. Фактично він став певною мірою попередником теорії таких, як у Гольдшміта або у Гулда Ройтвуша. Гегель намагався поєднати принципи Дарвіна і принципи Ламарка. А Вайсман навпаки взагалі відмовився від принципу успадкування набутих ознак, які Дарвін визнавав як другорядний механізм еволюції. Зрештою, в середині ХХ століття була запропонована найбільш розроблена і найбільш впливова версія дарвінізму – синтетична теорія еволюції. Сам термін синтетична теорія синтетично вказує на основну ідею. Синтез класичного дарвінізму, ну, частково класичного дарвінізму, частково вейсманізму, з менделівською генетикою. Тобто це дарвінізм, викладений мовою корпускулярної генетики. Основу синтезу склали досить серйозна математична теорія, розроблена передусім Фішером, Холденом і Райтом. А потім дослідження з популяційної генетики, які проводили в Радянському Союзі Четвериков, в Америці Добжанський і в Німеччині Тимофеєв-Рісовський. Саме ці дані стали основою досить обґрунтованого і досить розвинутого синтезу. Пізніше на базі синтезу генетики і дарвінізму були
до цього синтезу було включено дані біології розвитку та порівняльної анатомії, це в роботах Хакслі, Шмальгаузена, Вадингтона, палеонтології в роботах Сімпсона і таксономії в роботах Сімпсона і Майера. Так, в 40-х роках минулого століття була створена синтетична теорія еволюції, яка стала основною, найбільш популярною і найбільш розробленою теорією до сьогодення. Пізніше вона інтегрувала велику кількість даних молекулярної біології і змогла застосувати складний математичний апарат. Ну, передусім це апарат теорії ймовірності і теорії ігор. Саме застосування кількісних підходів Менделя дало теорії еволюції мову, на якій можна висловлювати теорії, висловлювати гіпотези і шукати шляхи їхньої перевірки. Саме широке застосування цієї мови стало однією з основних причин успіху саме цієї теорії. Так, ну що, давайте будемо робити деякі підсумки. Я, в принципі, якщо спитати взагалі, що зробив Дарвін, що головне в його теорії, ну, звичайно, з точки зору біологічного, це очевидно. Він розробив надзвичайно обґрунтовану теорію, яка змогла пояснити, як ті дані, які висловлювали креаціоністи, так і багато даних, які креаціоністи пояснити не могли, в рамках нової теорії, яка і стала фундаментом сучасної біології. Але теорія Дарвіна має досить великі і філософські, і соціальні аспекти. Ну, про соціальні аспекти це, я думаю, зрозуміло. Це цілком очевидно, що наше розуміння того, як функціонує наш організм і як нам жити в навколишньому середовищі, значною мірою залежить від того, як ми будемо розуміти природу організму. Наше розуміння природи організмів, природи зв'язків між ними, значною мірою ґрунтується саме на принципах теорії еволюції Дарвіна. Це в такому теоретичному плані, а в практичному плані саме на дарвінівських принципах ми досліджуємо, скажімо, як змінюються бур'яни або хвороботворні бактерії. Тобто тут є навіть певна утилітарна користь. Є нарешті вагомий філософський аспект. Він пов'язаний з тим, що Дарвін дав наукове пояснення доцільності будови живих організмів. Це фактично зробило можливим справді обґрунтований матеріалістичний та справді обґрунтований атеїстичний світ. Атеїстів було в історії людства досить багато. Але були аргументи, які просто неможливо було пояснити з точки зору класичного атеїзму. Одним з них була доцільність будови живих істот. Єдине, що можна було сказати, що очевидно, деякі природні процеси дозволяються з'являтися живим істотам. На що креаціоністи відповідали, що це класичний аргумент Пейлі, аргумент годинника. Якщо ми побачимо десь годинник, то ми ніколи не подумаємо, що годинник створений природними процесами. Очевидно, що годинник створений якимось майстром, творцем. А будова будь-якого живої істоти набагато складніша, ніж годинник. То як можна обійтися без творця? Дарвін пояснив, як можна обійтися без творця. Тобто, він дав абсолютно нове тлумачення того, як можуть розвиватися процеси в природі. І тому завершувати я буду на прикладі дуже
відомої цитати Довжанського, одного з авторів синтетичної, мабуть, можна і сказати, основного автора синтетичної теорії еволюції, про те, що ніщо в біології не має сенсу, окрім як в світлі еволюції. Це не просто красиві слова, це об'єктивний факт. Як я вже кілька разів ілюстрував на різних прикладах, ми не можемо зрозуміти будову і життєдіяльність організмів просто як якісь інженерні конструкції, створені якимось творцем. Ми маємо враховувати їхню історію і те, як їхня будова змінювалася під час їхньої історії. А якщо так, то нам необхідно для розуміння живої природи знати, як відбувалася еволюція. А оскільки людина теж походить із живої природи і дуже багато наших рис теж беруть початок в стадії мав, то і для того, щоб зрозуміти самих себе, нам теж треба розуміти, як відбувалася еволюція. Дякую, моя лекція завершена. Я з задоволенням відповів на ваше запитання. Дякую. Прошу. Найсвіжіший приклад швидкої еволюції? Практично кожна нова епідемія грипу – це і є прикладом швидкої еволюції. Вірус грипу так побудований, що він досить швидко змінює властивості свого капсиду, через це до нього немає стабільного імунітету, і він весь час змінюється. Тобто це саме пристосування до швидкої еволюції. Кожна нова епідемія свідчить про те, що еволюція відбувається. Але ж він все одно лишається вірусом грипу, а не віспи чи чогось іншого. Ну, для того, щоб один організм в ході еволюції перетворився на інший організм з зовсім іншими особливостями, це дійсно потрібно багато часу. Ну, хоча б інший. Ну, в деяких випадках ми бачимо, як практично у нас на очах з'являються нові види, тобто описані, наприклад, кола форм, так звані, коли в одній частині ареала, в одній частині це була єдина популяція, потім почалося розселення в два різні боки, і коли вони зустрічаються, то вони вже не можуть схрещуватися між собою. Тобто з'являється ізоляція, з'являються нові види. Це приклад двох видів черв. А ще які? Ні, таких кіл форм достатньо багато. Є така досить класична робота, був такий досить відомий еволюціоніст, теоріолог Воронцов, в нього є стаття «Види гризунів в стані зародження». Ось там він просто наводить приклади того, як напів якісь форми, які вже почали відокремлюватися, але ще не стали справжніми видами. Тобто видоутворення теж відбувається у нас на очах. Взагалі, я думаю, що, ну, що зараз, з вашого дозволу, мені здається, не варто занурюватися в проблеми видоутворення, тому що ми будемо спеціально говорити про це на окремій лекції. Тобто на 7-й лекції в програмою передбачається говорити і про видоутворення, і про приклади видоутворення в сучасних умовах. А зараз, мені здається, більш продуктивно було б поговорити про докази реальності еволюції і про конкуруючі еволюційні концепції. Хоча ви можете запитувати і про види, я готовий відповідати те, що ви запитуєте. Прошу. Повторіть, будь ласка, запропоноване вами визначення еволюції.
Це робоча попередня визначення. Будь-які спадкові зміни організмів із покоління в покоління. Чи не відповідає це у повній мірі мутаційній концепції еволюції? Будь-яка спадкова зміна – це вже еволюція. Справа в тому, що спадкові зміни, ну, суто індивідуальні, якщо вони передалися наступним поколінням, то тут можуть бути різні механізми. Тобто, так, це може бути те, про що писав Де Фріс, а можуть бути якісь інші механізми. Тобто, я намагався дати таке визначення, яке не суперечило наявним теоріям еволюції. Так, щоб щось таке, що з чим погодиться і мутаціоніст, і дарвініст, і ламаркіст. Тобто так, в принципі, узгоджується. І відповідно до цього вже зроблено крок, вирішальний крок до концепції мікровидів, до дроблення. Мені здається, що концепція мікровидів, те, що в систематиці зветься дробленням, на противагу класичній дарвінівській концепції видів, лоціанство і такому дусі. Мені здається, що концепція мікровидів насправді не відповідає дійсності. Тобто, я маю на увазі за вашим визначенням. Визначення, яке я намагався дати, воно не суперечить ні концепції Жорданона, тобто мікровида, ні концепції Лінеона, тобто макровида. А яка з цих концепцій відповідає дійсності, це стане зрозумілим з подальшого розгляду. Тобто, я хочу повторити, я свідомо намагаюся дати таке визначення еволюції, з яким погодяться представники різних концепцій. Відповідно, воно стає досить загальним, але я вважаю, що на першому етапі саме з такими загальними визначеннями треба працювати. Але я не думаю, що моє визначення відповідає концепції мікровиду більше, ніж концепції макровиду, чи концепції макровиду більше, ніж концепції мікровиду. Тоді виходить, що будь-яка внутрішньовидова зміна – це вже еволюція. Якщо це не видоутворення. Гіпотетично це так, але мікроеволюція завжди розглядається як частина еволюції. Але ж мутаційна зміна, здається, ніким не визнається за еволюцію. Безперечно. Лише як матеріал. Так. А за вашим визначенням це вже еволюція? Ні. За моїм визначенням.